Минулі вихідні я був в рідному селі Лизівка на Луганщині, де зустрівся із своїми земляками, зокрема, і сім'єю Світлана Володимир Тарасенки, у яких 12 корів. Ця сім'я, яка тримає 12 корів, ні однієї копійки не отримала державної підтримки. Куди вони не зверталися? Ніхто нічого не дав, ні доїльного апарату, ні холодильної установки, ні дотації на корову. І самі намагаються заробити, крутяться як прокляті, їздять кудись у район, торгують, для того, щоб заробити і прогодувати свою сім'ю. Аналогічно я зустрічався із багатодітною сім'єю на Полтавщині, де 6 корів тримає ця чудова сім'я, і так само ніякої жодної підтримки. І землякам на Луганщину, і на Полтавщину я привіз по доїльному апарату. Але ми не можемо всім роздати по доїльному апарату. Це має бути державна політика підтримки сільгоспвиробників. Сьогодні що в селі? Через одну хату розбиті вікна і пусті хати. І за переоформлення своєї рідної хати треба заплатити космічні гроші. А потім дивуємося, що людей немає в селі. Тому що немає ні підтримки держави, ні роботи, ні корови. Що пропонує нинішня влада? Те саме, що пропонувала минула Порошенко – це продати землю. Замість того, щоб сім'ї Тарасенків дати дотації хоча б по 5 тисяч гривень на корову. Доїльний апарат, холодильну установку, можливість продати свою продукцію. Вони хочуть продати землю. У тому ж Білокуракінському районі на Луганщині люди здають молоко в Марківку. Бог знає, куди возяти молоко. І заборгованість за здане молоко під мільйон сягає. Як прожити ті сім'ї, які місяцями не виплачують ті нещасні 4 гривні за літр молока? Як прогодувати свою сім'ю? Тому Зеленський сьогодні продовжує ту ж політику, яку хотів зробити Порошенко – продати землю. Тому що цього вимагає меморандум Міжнародним валютним фондом. І замість того, щоб переглянути меморандум, замість того, щоб змінити державну політику, дати дотації нашим фермерам, цим сім'ям, які тягнуться з останніх сил і вірять в Україну, вірять в село, влада хоче забрати землю. Ми Порошенку не дали це зробити, протягнути в парламенті продаж землі. Ми не дамо зробити цього і Зеленському. Я хочу попередити українців. Наступні парламентські вибори – це бій за землю. Кому належатиме українська земля? Вони, Зеленський, Порошенко і вся ця кампанія латифундистів, вони хочуть продати землю іноземцям. Продаж землі іноземцям – це продаж України, це продаж українських селян, це відсутність корів у селі і відсутність українського села. Ми пропонуємо альтернативу. Ми йдемо до парламенту, ми виграємо цей бій, ми не дамо продати землю іноземцям, ми повернемо в село життя людей,